Вітаю вас. Мене звати Віктор. Я хочу розказати про те, як я по милості Бога отримав спасіння. Я попав в Євангельську церкву протестантську, де закликали, що нам потрібно покаятися, нам треба хрещення прийняти, служити Богові. От, і тоді Бог благословить, і тоді будемо щасливі. Чим більше я старався служити Богові, трудився для Бога, нічого не вийшло, те, що я мріяв, чого хотів досягнути. І були конфлікти, спори, негаразди, сім'я розвалювалася. От, але сталася трагедія, вона захворіла на рак, і невдовзі вона померла. І я думав, чому такий Бог несправедливий. І я вроді йому служив, старався. От, отаке стало, горе спіткало. І я думав, може, я не зовсім добре старався, не зовсім добре служив Богові. І я рішив, всі сили прикладу. Я знову одружився. І я ще більше почав старатися не грішити, служити Богові, проповідувати. От, але сім'я почала розвалюватися, жінка розчарувалася у всьому, покинула церкву, пішла в світ і подала на розвод. І фактично у мене сім'я розвалилася. Якраз в той момент я попав в Львів, у мене племінник ходив в церкву і він запросив мене туди. Тоді служитель проповідував на місце з Євангелії, Івана 9 глава, 39, 40, 41 вірш, де Ісус Христос сказав до книжників, до фарисеїв, до священників, що я на суд прийшов в цей світ, щоб сліпі стали зрячими, а щоб зрячі стали сліпими. І книжники, і фарисеї запитали, то що і ми сліпі? А Ісус Христос їм відповів, якби ви були сліпі, то гріха не було б на вас. А як ви зрячі, то гріх остається при вас. І тоді в мене включилась логіка, а хто я? Чи я зрячий, чи сліпий? І якщо гріх при мені, я ще грішу, я прошу прощення за гріхи, прошу, щоб Бог допоміг мені не грішити, то значить я з гріхом, значить я зрячий. От. І я тоді зрозумів, що в мене якась нестиковка з моєю вірою, з моїм розумінням, те, що пише Біблія, те, що показує Бог, і те, що думав я. Я побачив, що мої думки, те, що я думав, те, що я знав, те, що я розумів, воно не співпадає з тим, що каже Бог. Думав, що служу Богові, а життя моє проводив зовсім не Бог. Нарешті я зрозумів, що милість Божа, спасіння – це не те, що ми можемо зробити, це не від того, чи я покаявся, чи я повірив. Бог фактично вже все звершив, Бог все приготовив. Бог подарував для нас Ісуса Христа, який звершив місію спасіння грішних людей. Він кров'ю своєю очистив нас від гріхів. А якщо очистив, то значить я очищений. Якщо викупив мене, значить я викуплений. Якщо оправдав мене, значить я оправданий. Якщо він зробив мене святим і праведним, значить Слово Боже говорить, що я святий і праведний. І я почав вірити не собі, не те, що я розумію, як я думаю, а те, що говорить Біблія, те, що говорить Слово Боже. Тому я дякую Богу за те, що він змилувався наді мною, відкрив мені свою душу, своє серце і показав мені істинне Євангеліє.